Ви відповідальний громадянин і навіть після подорожчання щоразу купуєте квиток на громадський транспорт? Не дивуйтеся, якщо випадково вас оштрафують контролери, а ваш куплений за 8 гривень білет виявиться фальшивкою. Зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Велика Васильківська. Того вечора краєзнавець Олександр повертався із презентації книги. Аби швидше дістатися додому, обрав тролейбус, купив у водія квиток, але вже з першого дотику зрозумів, що в його руках підробка. Папір якийсь трошки не такий, думаю, ну дивно. А тоді вже вдома роздивився і побачив, що там замість «Київпастранс» написано «Київ, Кабул, Анабус». І зрозумів, що це повторилася давня історія. Це неймовірно, але підробний квиток Олександру продали вже вчетверте. Обурений чоловік навіть звертався до «Київпастрансу», але фальшивки нікуди не зникли. Роки два тому їхав теж тролейбусом, пізно ввечері. От, і кондукторка там продала мені талон, я потім дивлюся, а на ньому теж це напис «Київка була на бус». Став проїзд по 8 гривень, дизайн талонів не змінюється, і от купую талон, знову «Київка була на бус». У одному з районів столиці навіть оголошення розклеїли про продаж дешевих квитків. Ціни просто вражають. Замість 8 гривень спритні ділки пропонують купити талончики поштучно за 6 гривень або 100 за 550. А це майже на 30% дешевше, ніж у касі. Покупцям навіть доставку обіцяють. Невже водії та кондуктори «Київпастрансу» теж зайнялися таким сумнівним бізнесом? Йому видати ці квитки не могли фальшиві. Ну, це припущення. Де водій міг взяти, ми не знаємо. Але в «Київпастрансі» зізнаються, час від часу ловлять своїх співробітників на лівих доходах. І цього разу обіцяють, якщо водій тролейбуса дійсно продав липовий квиток, йому доведеться не солодко. Якщо в таких випадках був задіяний наш працівник, цей працівник не працює. Якщо лише Олександру 4 рази потрапив до рук підробний квиток, то скільки їх надрукували всього, навіть важко уявити. В усіх випадках сумнівний талончик підсунули ввечері. Ну, виходить так, що якби підставляють пасажирів. Розраховують на те, що там ми вам тихенько продамо там. Вночі ви там собі прокомпостуєте, не помітите нічого. А якщо саме у цей момент підійдуть контролери і викриють підробку, відмазка навряд чи допоможе. Доведеться платити штраф – 160 гривень. Щоб не втрапити у халепу, одразу після купівлі ретельно перевіряйте свій квиток. Він має бути із цупкого паперу і обов'язково мати голограму із надписом «Засіб контролю» та «Київпастранс». А от в поліцію дзвонити марно, адже підробка квитка не тягне навіть на штраф. Понад 5 років позбавлення волі можуть отримати лише ті, хто підробить голограму. А тому, щоб вийти сухими із води, пройди світи вигадали цей моторошний «Київ Кабуланабус».